Добрий вечір, шановні друзі. Сьогодні у нас в гостях політик, якого від переважної більшості його колег відрізняє найголовніше – те, без чого, на мій погляд, взагалі політика не існує – наявність харизми. Сьогодні у нас в гостях людина, перед прізвищем якої не треба називати його титулів чи посад. Людина, яку я дуже поважаю – Іван Салій. Ви людина зайнята. Я дякую, що ви до нас сьогодні завітали. Іване Миколаївичу, скажіть, а що таке влада? І чи вона так п'янить, чи такий це наркотик, що без нього вже неможливо? Ви знаєте, у нас повного уявлення нема, що таке влада. Строго або точно, як би висловитись, це легітимне право розпоряджатись ресурсами і людськими долями. І тому, коли ми бачимо пристрасті чи в Верховній Раді, чи, скажімо, взагалі в політичному нашому контексті в Україні, то саме йдеться про це. Хоча найчастіше кажуть, що вони борються за інтереси народу. Ну що, це дійсно наркотик такий чи ні? Для вас особисто? Для мене це не є наркотик, це є форма самореалізації, тому що кожна людина, тим більше як свідома, яка веде усвідомлене життя і має стратегію на життя, то вона опановує ті чи інші знання і їй потрібно реалізувати себе. Я то інженер, потім технолог перед цим. Але потім так склалося, що коли вже партійна, господарська робота і Верховна Рада, все це вже елементи політичної роботи. І вони вимагають опрацьовувати свою позицію, свою думку, вимагають її оприлюднювати. Ну і якщо є можливість, то її реалізовувати свою позицію. І таким чином для багатьох, от важливо, щоб це було тільки не єдиним, чим ти в житті можеш займатися. Знаєте, взагалі ваша доля як керівника, як людини з влади для мене особисто дуже цікава. Вона мені уявляється як злети і падіння, така черга. Не нагадуйте. Але почнемо спочатку. Я згадую 82-й рік, коли Київ готувався до 1500-річчя з дня існування, і тоді Поділ, який був таким місцем, я не знаю, він став раптом красним. І тоді вже люди казали, ото в нас є другий секретар Іван Салій, який займається Подолом. Скажіть, це тоді вже особистість ваша так проявлялася? Ви знаєте, навряд. Справа в тім, що я добрий виконавець. І керівництво міста, Валентин Арсентійович Згурський, Юрніків чи Єльченко, Станіслав Михайлович Мартинюк, вони керували підготовкою до 1500-ліття. Кожен з районів мав ті чи інші об'єкти, і я їх мав безпосередньо. Але це був поштовх для того, що коли я став першим керівником в районі, то окрім критики я ж нічого не отримав. На першому пленумі міському партії, який був тепер уже будинок «Український дім», тоді це був музей Леніна, більше всіх 9 разів критикували пофамільно Поділ. І я тоді вже підійшов, кажу, чого ви тільки Поділ критикуєте? Я ж от тільки прийшов, молода людина, молодий керівник, вони кажуть, дуже ж приклади красиві. І мене це змусило задуматись, в чому тоді своєрідність району, тому що і саме це тільки було поштовхом. Далі я зрозумів, що своєрідність Подолу і ту роль або місію, яку він може відіграти в Києві і в Україні, це його історичне середовище, збереження його, і презентація, так би мовити. І то з одної вулиці розпочалось, а потім до сьогодні продовжується ця робота. І мені здається, що сьогодні вже всі, хто в гості приїздить, вже можна спокійно їхати на Подолі, там цікаво. І там своєрідна аура, навіть якийсь своєрідний комфорт, мені там дуже подобається. І найкраще я відпочиваю там. Іване Миколаївичу, я згадую перебудову, коли всі почали виступати, гласність, плюралізм думок, з'явилися такі поняття. Але в Києві, ви знаєте, якщо в Москві всі вже вголос казали про якісь речі заборонені тоді, в Києві ще всі ходили так, застібнуті на всі гудзики. Але я згадую, як ви першим
виступили проти непохитного, здавалося тоді, Володимира Васильовича Щербицького. І це викликало безумний подив. Як? Хто? Чого? Що це було тоді? Це був пленум чи з'їзд? А ви знаєте, ми всі сприймали Хрущова, Горбачова, вашого героя, вашої передачі. Але на якомусь етапі було зрозуміло, що якщо в Москві об'явили, що вибори до Верховної Ради Союзу, двопалатний тоді парламент союзний, відбуваються, то повинні бути альтернативні вже вибори, тобто не з однієї кандидатури. Була серйозна процедура. І, як ви знаєте, керівники міста, які балотувались, правда, довели це так, що в бюлетені був кожен окремо, програли ці вибори. Вони обидва. Обидва. Тому що голосів було достатньо, але тоді була норма, що потрібно, щоб було більше половини. Вийшло на вибори. Ще більше й проголосувало. І от обидва не пройшли на вибори. Я тоді вважав себе, що інтуїтивно вважав, що ідея правильна, що не потрібна 6 стаття Конституції. Я вважав, що... Яка крамола тоді? Я вважав, що якщо я перший секретар Подільської райкому партії, то нехай мене подоляни оберуть Верховну Раду, висловлять як народ, населення мені довіру. А ви бачите, комуністи... у вас є авторитет, та, правда? А тоді комуністи теж підтримують уже там, буде там 300-400, скажімо, делегатів, і вони теж підтримують з великим натхненням, тому що ж люди підтримують. І тому, коли виникла знову ця ситуація, що потрібно знову балотуватись, і в місті Києві була якась пауза, хто ж візьметься, я взяв і виставив свою кандидатуру по всьому місту. Відповідно, написав сам програму. Ви радилися з партійними органами? А оце ж було найголовніше. Розумієте, я в такому випадку не збирав пленум, не збирав бюро райкома. Чому? Ну, тоді вони несуть за мене відповідальність. Навіщо? Я вже вирішив це самостійно, вирішити це питання. Ну, колективи трудові висунули там, парторганізації, але без колективних партійних органів, щоб, ну, так би мовити, схвалили це. Вони б схвалили, тоді б була б колективна відповідальність певна, і, напевно, я б менший мав маневр. І це була головна моя провина, що як же це так. Відірвалися зовсім. Так, але я от програму цю склав. Вперше зустрічався із всіх партійних функціонерів тоді. Джинси там одягнув, куртку. На автобусній зупинці, там десь люди біля магазину. В принципі, я повторював те, що робив Щербак, і що робив Яворівський у нас на Подолі. І що в Москві робив Єльцин. І що в Москві робив Єльцин. Замість того, щоб мене підтримати, то був один кандидат на весь округ. Тепер уже партія постаралась, було 33. І в цій конкретній ситуації я мав там повну свою позицію, але це виявилось. Фактично був зібраний пленум райкома, де повинні мене були звільнити з роботи і, напевно, ну, якщо не виключити, то догану. Тим більше, що Володимир Васильович Щербицький, до якого я добре відносився тоді, сьогодні відношусь добре. Він, наприклад, в партії перший написав офіційно і політбюро відмінило. Перестали розглядати анонімки, якщо пам'ятаєте. Да, раніше та анонімки – це все суспільство було зникровлене, пронизано, один на одного стукачі фактично, розумієш? І особливо той, хто щось вміє або щось робить корисне, то теж йому життя не було. То фактично я зайняв певну таку ініціативну позицію, і я сподівався, що мене ж будуть плескати, підтримують. А вийшло? А вийшло навпаки, і от коли я вже знав, що я сьогодні прийду, я не пішов на роботу в день пленума. Мені ніхто не писав доповідь, я її від руки написав. Ви ж знаєте, як доповідь в партії. Самі. Сам написав від руки. Ну, там читаю. А партійна газета перед цим надрукувала, хто ж ви такий, товариш у селі. Там, і в усіх багато тиражка була, що перед виборами за мене ж не голосували. Ну, то я питаю, що головне питання, то, шановні комуністи, хто ж ви такий, товариш у селі? Тепер готовий. Хто ж ви такий, товариш у селі? Отвечаю, я не сытник. Я не Масик, не Щербицкий. Я, товарищи, не Лобановский и не Мирский, я Сами. И не так уже это плохо и страшно, как мне кажется.
я сказав, що я не Щербицький. Я не Масик. Інші прізвища назвав. Я Салій. От після цього зал як зірвався, як почали вони аплодувати. Далі вже я ще читав на хвилин 20 свою доповідь, що і шоста стаття, напевно, це така, навіщо вона нам з вами, ви ж з трудових колективів, ви що, ви там самі авторитетні і так, розумієте, підтримуєтесь і таке інше. Ну, ніхто не проголосував за звільнення. Таким чином це було в партії вперше. Бунт? Ну, не бунт. Ви знаєте, так було делікатно все. Ну, просто сидить президія, сидить керівник міської парторганізації. У нього є доручення Політбюро і ЦК Компартії, ну, будемо вважати, Щербицького ж. І це завжди проходило, є мнення, знаєте. Прийшли додому після пленуму. І що? Залишились на роботі. Чого чекали? Після пленуму я повинен сказати, що я не сподівався на підтримку людей. І я чому хочу, щоб цей фрагмент був якось оприлюднений, тому що я вдячний на все життя цим людям. Ну, тому що це для них був крок. Комуністам. Комуністам. Да. Районної парторганізації. Тим більше, що практика ж була, що галузеві відділи, всі інші знаходили в міській партії по телефону, розмовляли, як там це треба правильно робити. Але це було свідчення про чого? Що і комуністи рядові. І вже населення порозуміло, що треба змінювати. Да. Угу. Ні, ну змінювати треба стиль роботи, формалісти прибирати, убирати там зустрічні плани, там, як ми там говорили, соцзмагання. Все це формальні були багато в чому справи. Ну, це був початок вашого злету, правда? Ну, у всякому разі, якась вже з'явилася в мене перша. У мене з'явилось бажання самому вчитися. Став писати багато конспектів, став багато читати. А найголовніше, я почав тоді спілкуватись з творчою інтелігенцією міста Києва. От, тими ж названими всіма письменниками. І вже якщо мітинг на підтримку Сахарова, або, скажімо, то я тоді йшов на мітинг. Як комуніст. Як комуніст і виступав. Але найскладніше в мене, щоб я вже все-таки не забув, в житті був виступ на Биковні. Ви розумієте, я приймав участь, коли в Биковні відкривали пам'ятники жертвам гітлерських, фашистських загарбників. І буквально через 2-3 роки вили, що то жертви наші, що німців святошину, а з тепер Жовтневого палацу, тепер там, ще наші мордували один одного, вивозили туди і розстрілювали. В 37-му, так? Ні, в 41-му. Тобто, от така була от така суспільна. Багато людей там лежало. Багато людей, і найголовніше там ще ж, що це ж я свідок. Більше того, коли розпочали ексгумацію і там вивчення цього питання, я був кандидатом в депутати, я з керівником меморіалу Таніком туди поїхав, то там та міліція мене за рукав, і перший секретар, і кандидат вроді того, там пробували не пускати, ну я так. Там... Ні, ну це ж. Я в цьому пересвідчився, і ви знаєте, я виступав як перший секретар райкома на цьому мітингу прямо в Биковні. Могло зупинитись серце, могло просто свідомість, тому що приїздили люди з усієї України. Ніхто ж не знає, хто похований, але приблизно знали, що він тут був, міг бути, і на деревах понаписували, такі зробили ленточки, і понаписали від руки там прізвища свого сина, свого чоловіка. Ви знаєте, це була така емоційна, для мене складна ситуація. Я не знаю, в мене є там від руки написаний же ж на маленьких листочках той текст. Я його переписував до трибуни, потім вже не знаю, що й сказав, не дуже, можливо, і вдало. Але що мене тоді ще коробило? А з Горгонського міського комітету партії? Нікого. Нікого ні в президії, ні серед виступаючих. Але там стоять за соснами і дивляться, що ти скажеш. І тому скажіть. Тому, щоб ви знали, що отака доля складна. Я знаходжу в чому? От скажімо, от є у нас образ, ви знаєте, Михайла Булгакова. В чому його проблема? Він пробував бути над червоними. Не вийшло. Не вийшло. Над білими теж не вийшло. І, правда, його будуть 6 років, напевно, більше вивчати і ставити. Але життя в нього було складне. Кравчук Леонід Макарович,
зовсім от, поруч. Він не зовсім, але вже не з комуністами. І ще не зовсім з демократами. А як президент, то ще і над. І теж, якщо по великому рахунку, я вважаю, що теж проблема. І, ну, у всякому разі, наскільки я його недавно ще раз чув, що він не сподівався, що, скажімо, його не оберуть. Ну, а в мене проблема яка, що я вже розумію, що так не можна, що треба зміни вести. І на низовому рівні це можу робити. Але в мене не вистачало тоді ні досвіду, ні знань, щоб, скажімо, якось це зверху вже усвідомити. І теж я ніколи не казав і на сьогодні не кажу ні одного поганого слова про комуністів, тому що це їхня доля, це їхнє життя, вони створили. Вони жили як вміли, як могли, і будемо їм дякувати. От сьогодні нашій політичній еліті, яка б, де б вона не була, в якій фракції б не була. А вона є? Ну, безумовно, вона ж, ми можемо до неї мати претензії стрічничих. Так, але то, що безумовно в будь-який період вона ж є, існує і... Але в якій би фракції не було, я їм до них співчутливо ставлюсь, тому що вони ставлять завдання, мету, а досягнути не можуть. І коли ні та сторона не може досягнути, ні та, тоді вже починає страждати справа і народ. Іване Миколаївич, але владу взагалі завжди сварять, про неї погано кажуть. А що зараз? Влада добре себе поводить чи ні? Як ви вважаєте? А що сварять? Подивіться, в Польщі не сварять, так, щоб уже як по-нашому. Навпаки, скажімо, авторитетні є лідери. В Росії з'явився авторитетний лідер і влада. Перемогла ж на виборах хто? Влада? Влада. То це ж говорить про підтримку влади. Про авторитет. Про авторитет, Сполучені Штати. Я дивлюся, як, скажімо, лідери наших європейських держав борються за авторитет своїх партій, перемагають ж на виборах. Таким чином, вони ж владу представляють, йдуть повторно на вибори і домагаються результату. Тому не завжди сварять. Може, це українська ментальність більш цим налаштованість така. А відповідати ж потрібно перед народом, перед опозицією, перед тими прихильниками, перед цим світом глобалізація ж наступила. Інформаційні технології. І таким чином влада наша, в принципі, домоглася серйозних от результатів, якщо отак уже чесно сказати. Я можу до неї мати претензії. Хоч до міської в мене є претензії, хоч, скажімо, до державної. Але я повинен сказати, що результати цього господарського году, року 8% і більше зростання валового внутрішнього продукту, а промисловості взагалі там відсотків 13%. Такого не було ніколи, правда? Це за п'ятирічку. І тоді всі вже ордени отримали, і які були доповіді, інші результати, інша справа. Я знаю, чому так. А ми ж знаємо, як живуть тепер сусіди. Ми сприймаємо більш болісно. Ми дивимося, да, в Польщу, Чехословаччина, Німеччина. І хочемо туди. Ну, не то, що догнати, перегнати, навіть їх перегнати. Але гнівити Бога не можна, правда? Люди все рівно стали краще жити. Я повинен сказати, ми не гнівимо. Гнівити не... ми більше стали знати. Саме велике досягнення, що сьогодні весь народ навчається. Ті, хто там вже наркозалежні або ще якісь, то таке вже. Але ви знаєте, стільки студентів збільшилося. Молодь вже на всі форми навчання погоджується, хоч заочні, хоч вечірні, хоч контрактні, хоч на держзамовлення, хоч на платні, і батьки останні віддають кошти, тому що розуміють, що сьогодні вже майбутнє ні кіоск, ні на базар, і ти не зробиш, а майбутнє – це знання. І таким чином у нас все-таки є майбутнє, оце, виходячи з цих чинників. І я хотів би наголосити, що як би там не було, Україна на експорт поставляла більше сьогодні продукції, чим імпортує. Це сталося останні 3 роки. А до цього ми більше закуповували. Це говорить про те, що промисловий комплекс почав працювати. І я ще раз наголошую, це тоді, коли в сільському господарстві ми можемо їх звинувачити, що не було резервів. Але ми не можемо звинувачити селянина, тому що була дійсно стихія. І в таких випадках страхові фонди, держава повинна їм протягнути руку, а не звинувачувати їх. Інша справа, що в нас немає фінансових можливостей, ну тоді треба менші претензії.
Іване Миколаївичу, коли ви стали мером Києва, як ви почували себе в цій ролі? Це ж така висока посада, і треба було починати кошмар. Теж з нуля. От ви знаєте, це дійсно саме гостре відчуття було бажання, щоб Україна, столиця незалежної держави, вже могла порівнювати свої параметри з столицями сусідніх європейських держав. Бажання є, держав. Можливості. Можливості і раз. І знань же катастрофічно було мало знань. Ви знаєте, я так інколи думаю, що ми так жили всім суспільством, наче з одної півкулею, тому що ну, не знати приватну власність, не знати, що таке ринкова економіка, конкуренція. А як вчилися? А вчилися, повинен сказати, нас постійно на курси підвищення кваліфікації, я завжди там був у відмінниках, але один раз я конспект як склав, цитати повторили практично кожні 4-3 роки ті ж самі. Розумієте? Все-таки начотничество було. Або байки з життя, там хтось розповідає, що от у нього там. А от, скажімо, філософію епохи, і філософію суспільства, ми ж тоді не усвідомлюємо. Я сьогодні недавно з великим задоволенням прочитав Георгій Корнієвич Крючков, це такий да. партійний функціонер, багато в чому він нам був прикладом, тому що він перший, хто перед активом виступав без текста. У нього були карточки, окремі там якісь цифри чи цитати, він готувався. Але і це було дивно, говорить сам. Як і Горбачов, сам ходить, сам говорить. Це ж феномен. І Кравчук, до речі, Кравчук. А це от Георгій Корнієвич. А що він сказав? Він сказав, що у Маркса немає про повернення в соціалістичну державу нашого капіталізму. Тобто вже не все можна вичитати. І не потрібно звинувачити тоді в чомусь Маркса, врешті-решт. Або, скажімо, того ж Леніна. Вони великі люди. Вони залишаться в історії назавжди. Великі люди вважають? Так, великі. Ну, я повинен сказати, що в економічній науці, хто себе поважає в усьому світі, хто займається економікою, без того, щоб послатись на розробку Маркса, ну, менше Енгельса, практично немає ні одної роботи. Більше скажуть, що ти тоді не все зрозумів в розвитку суспільства. А філософська думка, в тому числі і Леніна. Ну, вам багато прийшлось вчитися, коли ви стали мером? Я повинен сказати. Відчаю не було? Ви знаєте, я от не хочу, щоб ми впадали хоч коли-небудь у відчай. Особливо, коли тебе звільняють, дещо, як ти думаєш, ну, не то, що не по заслугам, а ще й просто з якимись там, то треба в відчай не впадати. Але я тоді повинен сказати, я тоді вживав багато заходів. Беремо групу 30 керівників міста в Тулузу, у Францію на місяць. Приїжджайте, навчайтеся. Переймайте досвід. Переймайте досвід, от, скажімо, з питань приватизації там, або земельних відносин. Я і до сьогодні, скажімо, коли приймався земельний кодекс, то в складі делегації від Києва і від депутатів, народних депутатів, от в Берлін їхали, вивчали там, як, скажімо, землеустрій ведеться в місті. Тобто знання потрібні були катастрофічно тобі, а ще, і команді, а всім. І вони набуваються поступово, а потім це ж вони набуваються як теоретичний набуток. А ще ж треба, щоб була практика. Помилок багато було? Я вважаю, що достатньо було, достатньо помилок. Єдине, в чому ми не помилились, що ми поставили собі задачу опановувати тему на рівні державних установ і навіть краще. Чому вас зняли з поста мера? Що це було? Ну, знаєте, багато причин. Я би не хотів на цьому дуже акцентувати. Остання причина. Головна? Головна причина – наступали вибори президентські. Головна причина – протистояння ще президентської гілки влади, яка тільки спила на чолі з Кравчуком, спиналась на ноги, таки утверджувала себе. І парламентською республікою я де-факто тоді була. Я все-таки відстоював президентську вертикаль, вважаю, що був один із самих активних її прихильників, але на той період перемогла та, як ви знаєте, гілка. І було ж протистояння вже між Верховною Радою і адміністрацією президента, воно, бачите, так от від народження, от так, перманентно, в певній мірі, на жаль, продовжується, і воно повинно бути подолано. А так от одна з причин. Ну, а потім… Особисті, знаєте, були причини? Безумовно. Безумовно, розумієте? Які? А треба було віддати будинок під міністерство, під МІД
на Михайлівський 1. І я б, може, б його віддав. А то ж вийшло як, що зібрали послів, перед ним виступав президент. Ну, як завжди, Павличко. Леонід Макарович. Леонід Макарович тоді виступав, і Павличко тоді. Він там на комітет Верховної Ради зовнішніх зв'язків очолював. Поставив питання, що Салійний передає будинок, нам підміт підходить саме на Михайлівський 1. А туди вже наша адміністрація приїхала. Міста. І сьогодні цей будинок комунальній власності міста. А чому там не сиділися на Хрещатику? Ну, перед, а я, знаєте, це ж, якби хтось, якби ж ми були поруч. Так. Я теж думаю, мені і радили потім звідти з'їхати. Так. Але було сказано так, що добре, Леонід Макарович тут. Якщо він не звільнить через 10 днів будинок, якщо він не звільнить цей будинок, то я, так, міська адміністрація, то я його звільнив. Ви знали про це? Мені швець позателефонував. Каже, ти що? Кажу, мені не казав, ти ж сказав. А як ви відноситесь? Я чесно сказав, як відношусь, кажу. Соратників на будинки не міняють. Що так і друкувати? Кажу, так і друкувати. І надрукували. І надрукували. І 10 днів я не входив проситись. Я прийшов в адміністрацію, мене питає там Хоменко. Просився? Кажу, не просився. Ну, то буде указ. Я поїхав, прийшли. Не сказав, ну і дурень, ні? Ні, теж не сказав якось, хоча я так вам скажу, я для адміністрації чимало там вирішував, як кажуть, так, всі питання. Був кращим, хто її захищав. Ну так, напевно, інші ще були там. Я думаю, це була така зовнішня. Побачили ви цей указ? І що? Ні, принесли просто. Принесли. Я зібрав людей, вислухав указ, хто призначений там виконувач обов'язків. Подякував людей за роботу. І поїхали додому. Пішки пішов. Пішки. 2 години собі йду собі пішки по місту. В даному випадку я не думаю, що я це правильно зробив, але я. Зараз не думаєте, що правильно. Я не думаю, що я міг би залишитися, як кажуть, при посаді, але і тоді, і сьогодні посада не є головним. Я пам'ятаю сам, як Києвом йшли чутки, коли вас звільнили з поста мера, що в селі чи стрілявся, чи душився, чи давився, а що було? Та нічого не було, просто водій затонував дружині, що кажуть, народ, що пішов стрілятися. Так, а ви не пішли? Ні, я пішов просто пішки, вона каже, поки здачі не дасть, не буде стрілятись, не переживайте. Проблема нашої влади наступної завжди полягає в тому, що переслідують попередників. Ну, ви знаєте, це таке, це вже мені середньовіччя. Вже сьогодні в нинішніх умовах потрібно до влади відноситись як до цивілізовано, як взяли тебе на роботу не на все життя. Ви ж знаєте, тоді із того періоду, як головне, щоб обрали, а потім десятки років на одній посаді, там до Гана. Поки не винесуть. Так, так. А тепер вже треба відноситись от саме таким. Але попередника краще йому допомогти, от скажімо, аніж нищити. Наша традиція залишається попередньою до прокуратури, до суду, всі знайомі, і в Києві до сьогодні. І вас викликали до прокуратури? Так, господі, на очні ставки чого не було. Суди, звички от якісь такі. От, звірячі. Я не знаю, які. Ну, ви знаєте, тепер, навіть сьогоднішня ситуація, народ так страшно не бояться не то, що за руку привітатись, по телефону зателефонувати. Не дай Бог, хто досі? Досі, той знає. Все. А в мене, щоб ви знали, я запам'ятовую, не записую, хоч бачите, я чимало записую. Але я приблизно знаю, хто виявив людську здатність, здібність бути собою, а хто весь час ходить з мокрими памперсами при посаді. І кого більше? От при посаді не можна мати мокрі памперси. Надо, щоб... І кого більше? Тих, хто з мокрими памперсами? Так, да, на жаль. От при владі... Я про міську сьогодні більш в основному говорю, звичайно. Знаєте, дуже важливо мати можливість мати позицію, оприлюднити її. І відстоювати. І відстоювати. Я так повинен сказати, мало, ну просто який-то самий великий дефіцит. Харизма немає. Ви знаєте, це все таки визначається першим керівником. Чи харизма? Звичайно, перший керівник повинен створювати можливості, щоб особистість розкривала свої здатності, найкраще використовувала їх, здібності в даному випадку. І, ну і щоб була можливість обговорювати питання.
Іване Миколаївичу, коли в 70-х чи на початку 80-х років, я вже не кажу про роки Сталіна чи Хрущова, людину з вашої, з такої посади знімали, це була смерть, правда? Абсолютно. Коли вас зняли, ви розуміли, що це смерть? Чи ви сказали собі, ну ще не вечір, я ще підіймусь, я ще покажу, я ще кимось буду? Як це було? Можна б щось полегше запитати. Я повинен сказати, що кожне звільнення з посади, по-перше, то воно мною сприймалося як, в певній мірі, не по заслугам. Якщо проаналізувати ці випадки, найчастіше я перестарався усердії в труді і служенні Отечеству. Якби був більш повільний і спокійний, менше ставив завдань на виборчі. Більше в очі заглядали. Більше заглядав в очі, дізнав, кому там. От інтригою трошки, щоб займатися, цим ніколи не займаюся. Не було часу на інтригу? Ні, в мене просто роботи багато. Не було часу. От. То, звичайно, вже не один раз можна було прийти до такої думки, що на цьому вже все. А останній період, це взагалі я сказав для себе так, мені виписали вовчий квиток, мене послали волам крутить хвости, мені бабушка казала, Ваня, вчись, бо будеш хвости волам крутити. Батько казав, вовч з вовчим квитком. І тоді виникає питання, що? І в кожного виникає, і в багатьох людей, хто попадає в подібну ситуацію, виникає, а чим, що я ще можу? Що далі? Більше того, а чому себе присвятити? От в кожному з цих випадків, як мінімум, сьогодні є альтернатива. Ну, займись маленьким бізнесом. Займись піди, великим? Так, да, займись в службу, піди до великого службу, от скажімо. Або все-таки залишайся вже на ту місію, в тій місії, яку тобі відвела доля. От. Я от приймав завжди рішення служити місту, служити Україні, на якій би посаді я не був. І великих посад не було, але контрольна служба в адміністрації президента. Після мера, да? Так, після безробіття двохрічного. Так. Скільки вам років, до речі, тоді було? 51. Ну, чоловік розквіті сил. Ну, так ви знаєте, з яким досвідом? Мене тоді Леонід Данилович фактично підняв від бордюра, я вже 2 роки не працював. Громадська організація «Вибір», фонд. Зовсім не працювала. На громадській роботі. Сам шукаю собі зарплату, утримання офісу, людям, які біля мене. Ну, рік, два. Але я писав книжки, там, програми. І це, ви називаєте, був у бордюра, да? У бордюра. Лежав у бордюра. Лежав, уже просто. Підійшов Леонід Данилович? Не підійшов. До бордюра. І він із президентського свого кабінету по міському телефону розмовляв от з таким депутатом бувшим, як я. По міському? Двічі. Так. І запросив мене на цю роботу. Він зрозумів, як вам важко, він просто став на ваше місце? Я думаю, що він просто знав мене по роботі в Верховній Раді. Знав, що незважаючи на те, що я і без роботи, і у бордюра, і, як кажуть, ну, поза всякою ж влади і перспектив практично, і я їх не дуже бачу. Він побачив, що я здатен, напевно, і в цій ситуації мати позицію, опрацьовувати якийсь там масив знань. І запросив до себе? Запросив до себе і доручив фактично створити контрольну службу, якої не було в державі. Це висока була довіра, і я прямо скажу, що відрив уже за ці 2 роки життя так змінило, що я не зразу навіть вписався в нові правила гри у владі. Дивіться, він поступив як людина, правда? Абсолютно. Це велика рідкість для керівника такого рангу. Взагалі рідкість. А я повинен сказати, і от останній випадок, це просто тільки... От міністр Георгій Миколаївич Кирпа і особисто президент могли по мені прийняти рішення, щоб я не займався тими справами, які я сказав, що скажімо. Іване Миколаївичу, для багатьох було сенсацією, коли міський голова Києва Олександр Олександрович Омельченко запросив вас до себе заступником. Це для мене непросте питання. Ми з Олександром Олександровичем працювали разом і знайомі десятки років, років 15, якщо не більше. І були різні стосунки і на об'єктах. І це було рішення абсолютно правильне. Я просив роботу. Перший раз, коли не брав.
тому що я вже захистив дисертацію, вже здавалось, вже безробітним робити нема чого. Тому що я коли безробітний, от фільми знімав, там, книжку писав, дисертацію захищав. І я працював в асоціації міст, але в цій асоціації не було Києва. І ми з Піциком, Мирославом Васильовичем підійшли і попросили Олександра Олександровича, ти ж столиця. Давай. Давай, ті ж столичні міста, вони ж до тебе горнуться. Більше того, все інтелектуальний запас, та й матеріальні ресурси інші. І він погодився. І він зробив тоді, ну, добрий жест в мою сторону. Вів посаду заступника. І запросив. Запросив. І через Кабінет міністрів утворили комітет транспорту. В усій Україні, в місті, управління, головні управління. Один я очолював комітет транспорту. Він сказав, ну ти ж бувший керівник міста, щоб тобі так на душі було приємно. Ну теж як людина так, ставився. Так, як людина. Іване Миколаївичу, ви працювали навіть, наскільки я пам'ятаю, в Києво-Могилянській академії. Так. Так? Багато чому навчилися там? Ну, для мене, звичайно, перш за все, я ж не був вченою людиною. А там, якщо ти кандидат або професор, це вже Бог. Але я коли приглянувся, по-перше, вони дуже швидко мені роль таку відвели господарювати. Я з задоволенням господарював би. Але різати, не мати закуски, закусів, випивати от стільки на трьох, а потім ножницями різати ковбасу, я такого вже просто більш ніде не бачив. І ви знаєте, але ж ножниці такі. Тобто вони такі дійсно. Але я навчився, що демократ, вчений, відомий в Україні і там в Америці серед діаспори, це не означає, що є хоча б якісь моральні принципи. І сьогодні, ви знаєте, що вже, слава Богу, у півроку чи рік тільки Україна говорить, що ні економіка, ні ринок, ні наші всі закони не спрацюють, якщо ми не привернемо свою увагу до морального аспекту. От скажімо, тому що і європейські держави, і всі процвітаючі держави, їхня економіка розвивається на моралі. Але навпаки, тому що людина для, на горі, людина, все інше. Тобто головна, для цінність, головна цінність сьогодні. І людина, тому і заробітна плата в неї більше. Тому це сприймається соціальні йому гарантії, не як соціалізм, до якого, можливо, вони там відносяться не так, як ми до цього добре відносились, а як розвиток особистості, як підтримка людини. І це менш ідеологічно. У нас соціальні гарантії – це от або з бюджету від когось особисто, або, скажімо, як ідеологія. А в даному випадку це просто вже от сам спосіб життя такий у людей. Я повинен сказати, що от я хотів би, щоб місто наше продовжило далі розвиватися. Я хотів би, щоб в нашому місті було два мости, як відомо. Сьогодні обидва будуються. І ще два. Ще на північ туди під Вишгород. І на південь під Обухов, і тоді це вже місто буде без пробок. Місто. Місто буде багато. Я не хотів би, щоб в місті Києві за рахунок ущільнення будували хмарочоси в центральних і взагалі в місті Києві, тому що вище 30 поверхів і економічно, і фізіологічно від магнітного ж поля люди відриваються. Ну навіщо там офіси? Навіщо нам, коли наша земля мало заселена, поїти? От, скажімо, чуть-чуть від Києва відійти, ви ж бачите, що якщо в Європі, то село непреривно біля дороги. Або якщо, не дай Боже, пункт. Пожежа на 30-му поверху, та, як та, її гасити? Абсолютно. От, я повинен сказати, ми до цього не готові. От, скажімо, сьогодні, я знаю, от Міністерство транспорту України приїхало відремонтований перший хмарочос. Да. І дуже красиво. Дуже красиво. І Ігор Миколаївич, як сказав, каже, ми могли б, звичайно, побудувати дешевше і щось, може, і краще. Угу. Але це, по-перше, треба зберегти. Було, як в першій в Україні цей хмарочос, але я повинен сказати, що пожежні, інші вимоги, вони правильні, вони такі дошкульні і коштовні.
що ми повинні про це турбуватись. А ми там, в тому числі на Троєщині, пишаємось там, розбудовуємо, там звідти виїхати не можна. Ми, скажімо, ставимо там хмарочоси для житла. І найголовніше, що місто Київ повинно опановувати інформаційні технології. Знаєте, політика, коли підземний перехід зробити, навіть путіпровід, там, ну що ми ще, трошки тротуар ширший, трошки вужчий, це вже місто вичерпало. Кілька разів. Кілька разів, так. Це вже вичерпали ці всі. І вже це не повинно справляти серйозне враження. Ми повинні опанувати нові інформаційні технології. І дуже добре, як Міністерство транспорту, наш міністр, поставив мету супутних зв'язку. І я тоді вважаю, що якщо це міністерство зробить, то все інтелектуальне пов'язано з інформаційними технологіями, до речі, з телебаченням, яке ви представляєте, так інше, все оживе, вся Україна зрозуміє. Добре металургія, добре кокс чи вугілля, але ми повинні... Людина, але людина і інформаційні технології – це майбутнє нове. Іване Миколаївичу, наостанок. Нас зараз дивиться багато людей, серед них керівники різних рангів. І дуже високі керівники, і не дуже високі керівники. Керівник – це не все життя, правда? Так. Колись наступає момент, чи рано, чи пізно, коли йому треба йти, чи коли його просять піти. Ви неодноразово йшли і неодноразово поверталися. Навіть свою книгу ви так і назвали «Я повертаюся». Так, так. Скажіть, що треба мати людині, коли для неї, здається, все закінчується? Які якості потрібні в цей момент? Ну, перш за все, потрібно знайти в собі ресурс і чітко знати, що ти що-то вмієш сам. Один. От ви знаєте, потрібно в роботі, особливо по відношенню до керівників вищих, поруч з якими ти, зберігати все-таки серйозні морально-етичні норми. Щоб яка б ситуація не була, треба бути людиною. Треба залишатись, підтримати от такі зв'язки і брати від них, сподіватись на їхнє розуміння, на їхню підтримку і таке інше. Я повинен сказати, що я, от, можливо, останній раз вже мене так допекли, що я дещо навіть переступив, от я знаю, скажімо, в характеристиках нинішнього керівника міста, ну це вже перейшло. Хоча я себе як міг тримав. Але ну, є межа, от, скажімо, яку я дозволив собі сказати, що ну, а що мене тепер стримує? Ну і потім, коли працюєш в команді, то можеш мати свою думку. Ти можеш її відстоювати в межах команди, але поза командою, будь ласка, я скажу, що я в місті Києві, ніхто ж не знає, але... От була ідея, я вважав, що вона неправильна, об'єднати київський метрополітен і Київпастрант. І московський, ні? Ні. З нашими автобусами, трамваї, тролейбусами. З точки зору великої теорії, можливо, і правильно. З точки зору нашої реалії, це було неправильне рішення. То от на межі звільнення з роботи, я доказував, що цього не можна було. Ну, але потім так от залишили ще на якийсь були період. Скажімо, от виникла ситуація. Бере Київ 150 мільйонів доларів за кордоном кредит. Кредит ж долари. Долари. Потрібно повернути, там буде 210-220. Це ж сума. Сума. Взяли долари і купили у білорусів автобуси, тролейбуси. Аплодуємо. Ну, підтримали білорусів. Я запитую, що купили у нас білоруси? Всі держави між собою дивляться ж баланс. Угу. І ведуть один уряд, і прем'єри зустрічаються, щоб був баланс. Ми підтримуємо білорусів. Я ж за, я радію, що ці автобуси з'явились. Але я би так в повній мірі сам би не вчинив. Я б наскільки міг цьому якось протистояв, тому що ми там на автобуси, тролейбуси потратили 25 мільйонів доларів. А для того, щоб його освоїти, треба було мільйон потратити. І потім мали б все, робочі місця, ті ж податки, якась була би користь. Тобто є от до таких випадків, треба, я повинен сказати, але в межах команди. От в межах команди я цю ситуацію там... якось відстоював. Тобто все рівно треба от, не те, що не здаватись, а вірити в себе і до останнього дня набувати знання і здатність досвоїти нову роботу. Іване Миколаївичу, я від всієї душі дякую вам за те, що ви прийшли.
Хай в обідню перерву, але не поїли сьогодні. Я думаю, що в нас відбулася дуже цікава бесіда, і я бажаю вам самореалізовуватись і далі. Ви знаєте, самореалізація для будь-якої особистості – це головне в житті. І я намагаюся наслідувати або слідувати такій своїй установці. Шановні друзі, сьогодні у нас в гостях була людина, яка неодноразово була у бордюра, але вставала, піднімалася і йшла далі. Сьогодні у нас в гостях була людина з репутацією – Іван Салій.